А сейчас новый, смотрите, новый. Киев, Львів, Харків, Донбас, Крим, не зрадять вас. Київ, Львів, Харків, Донбас, Крим, не зрадять вас. Київ, Львів, Харків, Донбас, Крим, не зрадять вас. А де ти стоїш? Я тут ближче до цього дитячого. Yeah.
Thank you.
Одна, єдина, свободна Україна! Де? Ау! Блин, ну да, ну да.